Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Віддали своє життя заради майбутнього. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Буде зручно і лікарям, і пацієнтам. У лікарні імені Мечникова реконструюють приймальне відділення. Будинок «Термос» зробив собі мешканець Кривого Рогу. Тепер суттєво заощаджує на комірному. Рятують та допомагають, ризикуючи власним життям. Сьогодні професійне свято у ДСНСників. Спорт виходить з локдауну. У Дніпрі пройшов відкритий обласний турнір з боксу серед юнаків та молоді. І про це та інше більш детально. Рятують та допомагають. Вони роблять це щодня за покликом серця, обравши професію рятувальника. 29 січня вогнеборці відзначають професійне свято – День пожежної охорони. Щодоби на Дніпропетровщині ДСНСники з вогняних пасток рятують кілька десятків людей. Як працюють вогнеборці другої пожежної частини Дніпра та чому вирішили присвятити себе цій справі, дізнавалася Галина Гусак. Це машина «Газель» АПД-2. На цій машині я чергую цілу зміну. Ця машина має 500 літрів води, плюс гідравлічний інструмент. Завожу, відкриваю. Таким образом, стече вода. Він має якнайшвидше примчати на пожежу і дбати, аби у насосі завжди була вода. Відтак у водія пожежної автівки Олександра Діденка одна із найважливіших місій. Зізнається, що не зміна, то адреналін. Це благородна робота і хотілося, наприклад, своє життя прожити так, щоб щось після себе оставити та допомагати в першу чергу людям. Тобто робота благородна, цікава, небезпечна. Коли звучить сигнал тривоги, це на виїзд, ми дуже швидко одягаємось. У нас дається там 20 секунд на одягання і протягом однієї хвилини відділення повинно покинути підрозділ. Ми в першу чергу одягаємо це сапоги зі штанами, потім ми одягаємо бойову курточку. 12 років, коли у сусідів сталася пожежа. Тоді він вперше побачив, як працюють вогнеборці. І відтоді почав мріяти про професію рятувальника. Закінчивши школу, Антон Шерстюк вступив до вишу та втілив свою дитячу мрію. Вже 7 років він гасить пожежі та рятує людей. Говорить, найчастіше горить через короткі замикання та людську недбалість. А найскладніше – долати не вогонь, а паніку тих, кого доводиться виводити з вогняних пасток. Зізнається, щоразу переймається і співчуває. Завжди прикро, коли квартира згорає і бачиш ці обличчя людей, коли він розуміє, що збирали гроші, щоб зробити ремонт. І тут в один якийсь момент воно все згорає. І ось це, да, от смотриш на ці обличчя і аж у серце йокає. Звикнути до людського горя неможливо, зізнаються рятувальники. Начальник караулу Олександр Мороко певен, іти у пожежники можна лише за покликом серця. І розуміти, що гартувати доведеться не лише тіло, а й дух, щоб спасти тих, хто опинився у біді. Ти зразу навіть не замислюєшся за те, що сталося. Потім же, коли ти прямуєш до підрозділу з цієї надзвичайної ситуації, ти замислюся над тим, що ти зробив. А вже ж це приємні відчуття, коли ти допомагаєш людям. Щодоби друга пожежна частина Дніпра приймає до 20 викликів. За плечима кожного пожежника десятки врятованих життів. Вони багато сміються і жартують. Розповідають, як їх сварять дружини, коли вони не відповідають на дзвінки, і називають їх генеральшами. Соромляться камери і не хочуть розповідати про складнощі чи постраждалих серед своїх. Професійним святом пожежної охорони усіх вогнеборців Дніпропетровщини вітають. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровські рятувальники долучилися до всесвітньо відомого челенджу Мерфі. Його назвали на честь лейтенанта військово-морських сил США Майкла Мерфі. Чоловік разом зі своєю командою вояків героїчно загинув у 2005 році при виконанні спеціальної операції в Афганістані. А улюблений комплекс вправ Мерфі на міцність став популярним в усьому світі. Виконуючи його, поліціянти, пожежники та спортсмени вшановують пам'ять своїх колег, а разом з тим демонструють свою силу, витривалість та мужність. Понад 3 кілометри забігу, 100 підтягувань, 200 віджимань та 300 присідань. Саме такі вправи мають виконати учасники всесвітньо відомого челенджу Мерфі. Ми його прийняли від рятувальників Київського гарнізону для вшанування пам'яті героїв, які загинули в Чорнобилі. Тест на силу і витривалість наважились пройти 12 чоловік. Тут рятувальники з Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу та Апостолового. Звісно, це дуже важко. Для цього хлопці працюють, готуються. І такий тест потребує і фізичної сили, і витривалості. Але їм це під силу, так? Сподіваємось, що так. З фестивального причалу хлопці біжать до Монастирського острова. Саме там мусять відпрацювати основну частину челенджу. У часі не обмежені, але всі нормативи мають виконати якомога швидше. Результати підраховує командир. По присіду ще 160. Сушко плюс 40 отжимань. Все, у тебе 100 вже на отжимання. Хлопці кажуть, їм не заважає ні погода, ні повне бойове спорядження, яке важить 20 кілограмів. Їхня робота вимагає бути завжди у формі, тому тренуються рятувальники кожного дня. Завдання всі не складні, але після бігу, коли дихання чогось збивається, то є трохи складніше робити ці вправи, особливо підтягування. Наостанок челенджу знову забіг у понад 1,5 кілометри. Рятувальники вже не такі жваві, як на початку, але фінішу дістаються. Особовий склад учасників змагань по проведенню тесту Мерфі виконав поставлену здачу на 100%. Доповідав Хом'ячук. Дякую вам! Молодці! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Хто ми? Хто ми? Дніпр! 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 По завершенню спортивного заходу вогнеборці Дніпропетровщини передали естафету всім рятувальникам України. Інна Тернець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні вшановують пам'ять героїв битви під Крутами. У Дніпрі заходи пройшли на площі біля історичного музею. Громадські активісти, обласна та міська влада поклали квіти до пам'ятника Яворницького, а також вшанували полеглих хвилиною мовчання. Нагадаємо, сьогодні минає 103 роки, коли 500 курсантів та козаків з боку Української Народної Республіки протягом доби захищали підступи до Києва на залізничній станції Круте від 5-тисячного війська більшовиків. Бій тривав 5 годин, тоді загинули та потрапили в полон більш ніж 150 українських захисників. Це можна сказати, що були перші кіборги, які відстоювали незалежність України ціною власного життя. Можемо говорити, що всі ці події нам показали, що незалежність без армії існувати не може. Сьогодні день річниці бою під Крутами, і ми, як громадяни України, повинні пам'ятати своїх героїв, які загинули заради нас, і які внесли свій внесок у розвиток нашої країни. У пошуках історії серед міста Дніпра сьогодні заполонили QR-коди та кубки молоді, що бігали від однієї історичної будівлі до іншої. Ініціативна молодь вигадала історичний квест до Дня пам'яті героїв Крут, до участі в якому запросили всіх охочих. Близько 40 учасників не лише змагалися у кмітливості та швидкості, але й у знаннях з історії будівель Дніпра. Загадки разом з учасниками розгадували наша знімальна група. Учасники квесту збираються біля залізничного вокзалу, де їм роздають карту з завданнями. Відповіді на них – це окремі будівлі в центрі Дніпра, історія яких пов'язана з визвольною боротьбою у 1918 році. Залучали істориків та історичні дані, щоб обрати саме ті точки, тобто ті будівлі, які збереглися, які у 1918 році, тобто провели таку аналогію з Крутами, мали також якусь історичну важливість для цього міста, для нашого Дніпра, і там відбувалися також якісь події. Перша точка, яку через загадку мають віднайти учасники – найстаріший міст Дніпра – Амурський. У його напрямку і мають шукати
перший QR-код. Єднання берега Славути та є найстарішим серед братів. Будьте обережні, шукайте QR-код біля найжовтішої сучасної будівлі. Як ви думаєте, яка найжовтіша сучасна будівля є в нас? Мені чомусь здається, що це Макдональдс. Вже по дорозі на площу Старомостову пошуки наступної підказки у групи, яку ми супроводжували, не увінчалися успіхом, хоча підказка була близько. То є там мост? Так. По-любому. Перший вопрос був доволі-таки складним, тому що ми до сих пор не змогли розібратися, куди нам в ітогі йти. Ну, скоріше всього, мабуть, підемо в парламент або на Укрпошту. Долучитися до квесту могли всі охочі, тут і студенти, і школярі, і дорослі. Михайло бере участь разом із сином. Поки хлопці по парку Глоби шукають код, він виконує щось на кшталт зв'язківця. Всі двіжушки, які є, вони приймають участь, тому що кожен навчальний заклад, в ньому створено програма військово-патріотичного виховання. І бій під Крутами – це такі самі студенти були, як вони, які повинні знати свою історію. Так, нічого й не знайшовши, хлопці повертаються до точки збору, віддихавшись, зізнаються. Взяти участь у квесті привабила можливість поєднати приємне з корисним. Побігати і історію дізнатися свого міста. Може, щось цікаве дізнатися ще з цього. Локацію вони знайшли не одразу, але вгадали. За правилами гри біля неї треба сфотографуватися, а QR-код виводить на наступний рівень, показує Олена. Нас, виходить, відправляють на другий сайт, і нам будуть розповідати про цю історичну пам'ятку. І після цього ми прослуховуємо і дізнаємося щось цікаве і рушаємо далі. Сюди ж згодом прибігають інші конкуренти. Дві групи однаково впорались із завданням, тепер мають рушити до наступної будівлі. Починається гра на випередження. Скоріше все, це буде Укрпошта. Вона тут найближча, вона є в списку. А що там, яка підказка вам? А ми там подивимося. Врешті біля главпоштамту вже й екватор квесту, але організатори розкидали точки у різних куточках серед місця, тому проходити знайомі локації групам доведеться ще не раз. А через 2 години як переможців, так і інших учасників чекали призи вже у будівлі Січеславської просвіти. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».Реформа освіти набирає обертів. Згідно з законом про повну загальну середню освіту, з 1 вересня 2024 року усі заклади розділять на 3 рівні – початкову, базову і профільну старшу школу. А це означає, що найближчі 3 роки органи місцевого самоврядування мають створити для старшокласників ліцеї. Зокрема, на Дніпропетровщині, за попередніми підрахунками, їх має бути не менше 130. У цих закладах підлітки отримуватимуть профільну освіту. Особливостями реформи цікавилася наша Юлія Демченко. У Слобожанській ОТГ до реформи освіти вже готові. Вже зараз демонструють 2 навчальні заклади, що відповідають вимогам нового законодавства. Зокрема, мають школу, де навчаються тільки школярі 1-4 класів. У нас і фінансова автономність, академічна і так далі. Реформа дала можливість вчителям самим обирати освітні програми і писати освітні програми, що зараз і робимо з колегами. Ми обираємо самі підручники, авторів підручників, навчальні програми. Взагалі-то наш колектив ставиться до цих змін позитивно. Після цього навчального закладу діти підуть до НВК, що розташований через дорогу. Тут же середня та старша школи. Старшокласникам надають можливість здобувати профільну освіту. І це те, чого прагнуть українські реформатори. Не перевантажувати дітей у старших класах, а дати їм змогу отримувати освіту за 3 певними напрямками, які вони самі для себе оберуть. Це соціально-гуманітарний напрямок, природничо-математичний і технологічний. Учениця 11 класу Ольга раніше хотіла бути журналістом, але тепер цікавиться менеджментом і планує навчатися саме за цією спеціальністю. Каже, у Слобожанському НВК номер 1 для підготовки за фахом є все необхідне. Добавились некоторые предметы, стало углубленное изучение, подготовка, конечно же, к ЗНО. Ініціатори освітньої реформи прагнуть поділити середню освіту на початкову, базову і профільну старшу школу. Таким чином, учні середніх класів мають навчатися у гімназіях, а ось старшокласники – переходити до ліцеїв. Вони мають бути у містах, де чисельність населення не менше 50 тисяч людей. У кожному закладі не менше 360 учнів. І там же мають створити умови для їхнього цілодобового перебування. Діти навчаються до 9 класу у школі, складають державну підсумкову атестацію, а потім
або складають вступні іспити до ліцею, або навчаються і поступають в цей ліцей, або складають іспити вступні до професійно-технічного навчального закладу, до училища, або до закладу фахової передвищої освіти, коледжу, і отримують відповідну професійну освіту. Вже зараз порахували, на Дніпропетровщині для старшокласників доведеться створити не менше 130 ліцеїв. У Дніпрі не менше 30. Заклади мають забезпечити і підвезення учнів. Створені і диференціації третього ступені навчання за академічним профілем, там професійним, да, я підтримую, це потрібно робити. Відповідно, також підтримую ту ідею, що повинна бути ця спеціалізація якомога раніше. І, в принципі, підтримую ту ідею, що не всім потрібно, да, скажімо, бути науковцями, хтось повинен працювати руками. Освітяни переконують, ліцеї дадуть учням можливість визначитися з власною профорієнтацією, розвинути певні здібності. Щоб ці ініціативи не наштовхнулися на купу перепонів, найближчі 3 роки органи місцевого самоврядування шукатимуть фінансові можливості та ресурси, щоб створити умови для навчання по-новому. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Будівельне ноу-хау. Аби зекономити на опаленні, криворожанин Юрій Колесник утеплив помешкання за новою технологією. Ідею, каже чоловік, запозичив у розробників термокухля. А як це працює, дивіться далі. Зовні звичайний, а всередині енергоощадний. Криворожанин Юрій розповідає, через великі морози та захмарні суми у платіжках вирішив переобладнати свій будинок. Зокрема, 2-й поверх. Там було найхолодніше, розповідає чоловік. Тепер в оселі багатокамерні вікна, утеплена підлога, стіни і стеля. Все за принципом термоса. Юрій пояснює, між стінками є повітряний прошарок. За його рахунок і працює теплоізоляція будівлі. Якщо ми зробимо багатокамерне утеплення, у нас середня точка будет здесь, и, соответственно, у нас скорость уменьшится. Там во сколько раз, сколько будет камер, грубо говоря, во сколько раз у нас снизится скорость теплопередачи. Стіни, каже чоловік, оздобив герметичними панелями та поліетиленовими плівками. Зізнається, розглядав і інші варіанти утеплення, але всі вони видалися не надто безпечними для здоров'я. Якщо звичайний теплоноситель ми беремо, в нем есть вредные факторы, он так или иначе механически имеет, допустим, минеральная вата, частицы тепла или частицы базальтовой крошки. Это все вдыхать, это все не так уж и полезно. Пенопласты тоже это фенолы, это вдыхать эти фенолы тоже как бы не бог весть, что какая радость. Поэтому, ну, если побеспокоиться о здоровье, то я думаю, этот способ имеет смысл. Хоча, каже Юрій, у його метода теж є мінуси. Забирає житлову квадратуру. Лише утепливши одну стіну, можна втратити до 40 сантиметрів кімнати. Проте будинок термос допомагає добряче зекономити на комірному. За январь місяць це буде не більше 300 гривень. Іменно за отоплення, за газ. 100 квадратів. Свій винахід Юрій запатентував. Говорить, продовжить займатися енергоефективними розробками та вдосконалювати напрацьоване. Інна Теренець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Багато компаній вигідніші пропозиції. Віднедавна українці на власний розсуд обирають постачальника блакитного палива. Раніше споживачі не мали вибору і купували газ монополіста. Нині ж можуть вибирати як мешканці багатоповерхівок, так і приватного сектора. Це можна зробити навіть за наявності боргу. Причому постачальника можна змінювати, коли споживачеві заманеться, тільки на ринку з'являється вигідніша пропозиція. Нагадаємо, ринок газу в Україні почав працювати з літа 2020 року, нині там майже півсотні компаній. Саме наявність активно існуючого ринку надає можливість споживачеві у кінцевому випадку отримати для себе найліпшу пропозицію. Саме кількість учасників ринку, які пропонують свої послуги на ринку, спонукає їх до більш привабливих пропозицій до своїх клієнтів. Саме існування ринку цивілізованого надає можливість компаніям нарешті стати клієнтоорієнтованими, а клієнтам обирати для себе, знову ж таки, найвигідніші цінові пропозиції або найбільш зручний сервіс.
Іпотека на житло під 7%. Таку програму вже запустили для українців. Про це відзвітував у своєму влозі президент України Володимир Зеленський. Відтак вже цього року молоді родини та й усі бажаючі зможуть отримувати іпотеку на квартири чи будинки під 7%. Середня ставка на іпотеку до цього, нагадаємо, в Україні була 21%. Ми обіцяли у програмі зробити все, аби у молодих українських родин голова боліла лише від одного питання, що ж саме їм обрати, квартиру в місті чи заміський будиночок. Цього тижня зробили дуже важливий крок, перший крок на шляху до цього. Запущено доступну для українців іпотеку 7%. Я вважаю, що це велика перемога. Подорож без візи та закордонного паспорту. Альтернативу реальним мандрівкам запропонували в Дніпропетровському художньому музеї. Тут стартувала виставка українського митця Миколи Глущенка. Родом художник з Новомосковська, але за своє життя він багато подорожував Європою. Краєвиди, побачені за кордоном, потім фарбами відтворював на полотнах. Також любив зображати пейзажі рідної Дніпропетровщини. У 70-х роках минулого століття, після чергової презентації, митець залишив тут частину своїх робіт, і зараз ними можна помилуватися, завітавши на виставку «Микола Глущенко. Без віз». Ми відкрили її 28 січня, і поки що дата, до якої вона точно буде, ця виставка, працювати, це 23 березня. А можливо, і трошки довше будемо дивитися. І окрім того, що можна побачити саму виставку, я думаю, що ми будемо пропонувати якісь цікаві там екскурсії, івенти, ну те, що можна буде в рамках там карантинних обмежень проводити. Тому там лігувати, я думаю, що не доведеться на цій виставці, можна буде прийти на неї навіть не одного разу, тому що він дуже такий, знаєте, активний, емоціональний такий, і такий живопис важко сприймати відразу і все. І до новин спорту. А він виходить з локдауну. У Дніпрі пройшов обласний відкритий турнір з боксу серед юнаків і молоді. На ринг вийшли спортсмени від 12 до 17 років. Протягом 2 днів вони розіграли 55 комплектів нагород у різних вагових категоріях. Про чемпіонів турніру далі розкаже наш В'ячеслав Куліш. Біль, кров і сльози – таким є жіночий бокс. На ринзі фінальний бій обласного турніру у ваговій категорії до 75 кілограмів. Протягом 3 раундів суперниці обмінюються жорсткими ударами. В результаті рефери поєдинку піднімає руку переможниці 16-річної Радмила Родіонової із Дніпра. Бронзова призерка чемпіонату Європи зізнається, ці змагання виграла за рахунок характеру і досвіду. Немного тяжеловато після вихідних, канікул, локдауна. Немного нужно набирать форму, готовиться к следующим соревнованиям. Соперница, да, серьезная, старше на год. Я уже перейшла в молодежь, боксирую немного больше на минуту, чем в юніорах. Задоволений перемогою своєї підопічної наставник спортсменки Сергій Батраков. Каже, боксерка виконала усі тренерські вказівки. Спортсмен слышить, виконує цю, задачі були поставлені, щоб вона немножко продишалась. Тобто провела повноцінно 3 раунди. Ну і, в принципі, всі задачі виконала, ті, які ми ставили. Не менш напруженим вийшло і протистояння у фіналі жіночого двобою у ваговій категорії до 51 кілограма. Перші 2 раунди суперниці не поступалися одна одній. І лише у заключному 17-річна Дарина Гутаріна із Маріуполя переломила хід поєдинку на свою користь. Тримаючи у руках медаль, боксерка відзначає, вчасно почула підказку тренера. Я в 3-му раунді вирішив включитися. 2-й раунд такий був слабенький. І 3-й раунд мені тренер сказав, що треба плотність підняти передньою рукою. Я підняла плотність, і у мене був момент, коли у мене підвернувся шанс ударити його правий. Я ударив його правий, секундант відкрив счет. Представник Харківщини Арсеній Федоріщев у свої 12 вже справжній боєць. З 40 проведених поєдинків він переміг у 35. Ось і цього разу спортивна фортуна була на боці юного боксера. Шел к победе и ничего не предложила. Хотела бы выиграть, но она явно и все. Благодаря тренировкам, упорным тренировкам, постоянно кроссфиты и бег 25 километров, не устал вообще ничего.
Загалом на відкритому обласному турнірі з боксу юнаки і дівчата розіграли у Дніпрі 55 комплектів нагород. Кращі з них незабаром поїдуть на юніорський чемпіонат України. Він відбудеться 8 березня в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Баскетболісти «Прометея» із Кам'янського перемогли у другому матчі групового раунду Кубка Європи ФІБА. Цього разу команда Віталія Чернія з рахунком 89-76 здолала господарів турніру болгарський «Рільський». Вирішальною поєдинку стала друга чверть. Перевага нашої команди становила 15 очок. А найкращий гравець зустрічі, американський захисник «Прометею» Рашад Вон, набрав в матчі 27 балів. Після двох перемог баскетбольний клуб із Кам'янського впритул наблизився до виходу у плей-офф європейського турніру. Аби 100% гарантувати собі прохід далі, кам'янчанам необхідно перемогти в останньому матчі групового етапу 29 січня у «Прометея» гра з австрійським «Капфенбергом». З перемогами та здобутками закінчуємо цей робочий тиждень. А в мене вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе. Приємних вам вихідних і хай щастить!